У вівторок, 3 листопада, Конституційний суд України може визнати неконституційним закон про мову. Засідання почнеться о 10 ранку і триватиме в закритому режимі. Так зазначено в порядку денному на сайті суду. Розгляд відбудеться за поданням 51 депутата, зокрема представників опозиційного блоку. Нагадаю, минулого вівторка Конституційний суд скасував відповідальність за недостовірні дані в декларації майна та визнав неконституційними положення законів про перевірку електронних декларацій чиновників. Президент Зеленський у відповідь запропонував Верховній Раді скасувати рішення Конституційного суду та припинити повноваження усього нинішнього складу КС.